Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка другої посилки по ексклюзивному абонементу Укрпошти. Цей випуск має назву «Укрпошта завжди поруч з вами». Серія «Героїчні професії». Він присвячений до 30-річчя Укрпошти. Підкреслює важливість самовідданої роботи працівників компанії, які, попри складні умови воєнного часу, продовжують виконувати свої обов'язки. Доставляють посилки по Україні та за кордон, видають пенсії та соціальну допомогу, допомагають транспортувати тисячі тонн гуманітарної допомоги. Це у нас карт Максимум, листівка з перфорованими марками та штампом першого дня. Його вартість 115 гривень. Далі у нас блок марок, перфорований, Укрпошта доставляє, ЗСУ перемагають. Вартість такого блоку 60 гривень. Далі блок неперфорований, зображення те саме, але по центру срібний напис «Укрпошта 30 років». Вартість блоку також 60 гривень. Цікаво, який тираж таких блоків. Наступний у нас конверт першого дня з перфорованим блоком марок і штампом першого дня «Київ 01001». Вартість такого конверта 122 гривні. Далі у нас такий самий конверт, але з неперфорованим блоком. Штамп також 01001. Вартість теж 122 гривні. І ще один конверт з перфорованим блоком і штампом «Київ 02002». Штамп трошки відрізняється. Вартість такого конверту теж 122 гривні. Ось такий набір. Три конверти першого дня, два блоки марок, перфорований і неперфорований, і карт Максимум. Загальна вартість набору 601 гривня. До речі, машина Укрпошти з гербом на капоті, яка зображена на листівці, реально існує і доставляє наші посилки. Дякуємо за мужність та героїзм співробітників відділень на прифронтових територіях. Це не перша марка з цієї серії. В 2023 році вийшли блоки марок, присвячені залізничникам та працівникам критичних інфраструктур. Цікаво, який блок буде наступним в цій серії. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.